Окупанти вкотре атакували Нікопольський район. Цієї ночі російська армія вбила 13 мирних мешканців. Ворог двічі обстріляв район з градів. По житловим кварталам випустили 80 снарядів. Найбільше дісталось Марганцю. Там загинуло аж 10 людей. Ще двоє згодом померли у лікарні. 11 дістали поранення, 5 з них у важкому стані. Також є значні руйнування інфраструктури. Через влучання сталося дві пожежі, горів палац культури та двоповерховий житловий будинок. Вогонь рятувальників вже загасили. Є багато руйнувань інфраструктури, побиті ЦНАП, палац культури, гуртожиток, приміщення міської ради, кілька установ та дві школи. Пошкоджено 21 багатоповерховий будинок та один приватний будинок. Вдарили окупанти і по Мирівській громаді Нікопольщини. У селищі Вища Тарасівка загинула жінка, її будинок вщен зруйнував ворожий снаряд. Також пошкоджень зазнали ще з десяток житлових будівель та газогін. На жаль, є постраждалі. Також поранене подружжя, жінка 51 рік госпіталізована та її чоловік 57 років лікуються вдома. У самому Нікополі ніч пройшла спокійно, але під постійний звук тривоги та, на щастя, обійшлося без обстрілів. В Нікополі вся інфраструктура, всі комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів, допомагати нікопольцям. Ми продовжуємо слідкувати за перебігом подій в Нікопольському районі. Більше подробиць дивіться вже у наступних випусках. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу.